Святу почайну Путіну, каналізацію українцям, про чергову історичну аферу у серці України. Мені відкрилась істина печальна. Життя зникає, як ріка почайна. Через віки, а то й через роки, ріка вже стане спогадом ріки. І тільки верби знатимуть старі, киян хрестили в ній, а не в Дніпрі. Друзі, вітаю! Це вірш української поетеси Ліни Костенко, слова з якого для мене, для киян та України стали, на жаль, не просто віршом, а пророцтвом. Сьогодні я розповім про те, як російська агентура задовго глибоко проникла в історичну спадщину України. І сьогодні в столиці намагається змінити фундаментальну історію святого місця, де було засновано Київ та хрестили Русь – річку Почайна. Ця історія дуже об'ємна та вкрай шокуюча. Тут і створення Путінського музею на Рибальському острові. Російський фонд, який досі намагається під цей музей захопити територію, та вже навіть сфальсифікував адреси, змінивши на Рибальському номерні таблички. Тут і так звані активісти, які вигадали перенести історичне місце Почайно в інше місце, щоб вивести ділянку під Путінський музей з охороняємої. Але підемо по порядку. Розкручені за російські гроші псевдофахівці, псевдоархеологи, активісти у зв'язці з чиновниками, хабарниками, проросійськими фондами та забудовниками, що досі діють в Україні, намагаються знищити спадщину по берегам річки Почайни під музей Путіна з підводним човном в славу російського флоту. А от вона і підлодочка стоїть. На ремонтному заводі в Херсоні. Проросійські агенти проникли в історичні спільноти та вже спотворили спадщину, створили фейко-почайну, назвавши почайною звичайний виритий для лайна та стоків колектор. А депутати-лобісти вже заклали 180 лямів на реконструкцію цієї річки Вонючки. Почайну зухвалі підприємці тишком-нишком зливають якусь гидоту. Ось у нас щось вже тече почайною. І при цьому блокують реконструкцію парків та музеїв на берегах та в грилі реальної річки Почайна, парка моряків та поштової площі. Під час повномасштабного вторгнення на 24 лютого 2022 року ці підготовлені агентурою локації були використані ДРГ для маскування та атаки Києва зсередини. Отже, все по порядку. Русня завжди робила все, щоб змінити історію України під себе. Підняти свою величність та принизити українців. Зробити нас не донацією, другим сортом, тобто холопами. Для цього спільнотою історичної спадщини роками вкидувалася агентура зі своїми завданнями. Наприклад, що Муромець – російський богатир, який народився в Росії біля Мурома. Хоча це наш богатир, що народився під Черніговом. Донька київського князя Анна Ярослава в них виявилася російська. Тут навіть і Макрон поправив, що київська. Зробили пам'ятник нашому Володимиру в Москві, щоб приписати його до Росії. Згадаємо тут і Довгорукого, що заснував він Москву. Він взагалі народився на Троєщині. Але ми добре знаємо, що на болотах Московії, окрім Івана Дурака та Кощія Безсмертного з бабою Ягою, нема ніяких глибинних легенд та героїв. Одним із таких завдань по зміні історії України росіяни вирішили підмінити історичну спадщину. Місце, де заснували Київ та хрестили українців, річку Почайну, перенести на місце каналізацію, щоб в єдиному незабудованому парку моряків, що знаходиться в гирлі справжньої Почайни, звільнити місце під музей перемоги Путіна з підводним човном. Як ми побачили з початком повномасштабної війни, багато ДРГ було на квартирах та ховалось в Києві. Викрилися багато зрадників в органах влади, в СБУ, прокуратурі, адміністраціях. П'ята колона вже активно руйнувала України зсередини, в тому числі нашу культурну спадщину. Для цього п'ятою колоною заздалегідь були впроваджені глибоко законспіровані під українську культурну спільноту так звані
активісти, колаборанти, псевдожурналісти. Та й не обійшлося без корисних ідіотів та зацікавлених казнокрадів з Київради. Щоб розпочати путінську забудову, потрібно було небагато. Просто змінити історію. Тобто землю, що є святою для українців, має історичну цінність і охороняється від забудов та забудовників, перенести в інше місце. І вільний рух для бульдозерів та будівельної техніки в історичному місці стає безперешкодним. Саме це і зробили з Почайною. Для зміни історії було започатковано громадський рух Почайна. Розкрутку цього руху очолює недавно нікому зовсім невідомий персонаж, що прописує себе як Анабела Моріна. Називає себе і активістом, і журналістом, і істориком, і археологом. В саму розкрутку, як і активістки, так і громадського руху, вкидаються немалі кошти. Почайна декілька років розкручується на телеканалах та інтернет-виданнях. Кияни знайшли стародавню Почайну. Легендарна річка Почайна. Благоустрій і, само собою, ревіталізація. Але під цим шумом та піаром ніхто не розуміє та навіть не може здогадатись, що Почайна розкручується в зовсім іншому місті. В місті, де її ніколи не було. А тим часом соцмережами у депутатів, голів адміністрації та активістів, відомих людей та ЗМІ продовжують поширюватися фотографії на річці Почайна імені Моріної. Таким чином, нове місце знаходження Почайни ще більше легалізується та закріплюється. А люди, що попались на брехню, мимоволі стають активною частиною цієї історичної афери. Отже, таким чином річку Почайну, а можна назвати її як Нижня Почайна, зі свого історичного місця на Подолі, з Рибальського острову, перенесли в інше місце. Почайною назвали звичайний колектор для лайна та стоків підприємств, які викупили військовослужбовці Чорноморського флоту у 60-х роках у районі метро Почайна. Тоді на цьому місці розташовувалася військова частина та хоздвір, свинарник. Було 5 тисяч військовослужбовців, але не було туалетів, тому і викупили цей стік для сечі та лайна. А де ви знайшли по карті чи як? Ви прийшли Почайну дивитися? Друже, це не Почайна, це історична афера тисячоліття. Приєднуйтесь до нас. Так, ми якраз по цьому знімаємо. Це взагалі канал, який вручну рила оця людина в 60-х. Тут була частина, 5 тисяч бійців було Чорноморського флоту. Вони канал цей рили, вони мали куди в туалет було ходити. І плюс стоки з заводів. Тут саме розвели з цією темою Почайни. Це не є Почайна, це просто лайноканал, річка-онючка. Створивши і зафіксувавши парк Почайна уздовж штучного колектора лайностоку, тобто річки Вонючки, Моріна, по суті, змінила нашу історію, історію Києва. Кияни, вам же по факту нав'язали, що місце хрещення Русі, де хрестили киян, знаходилось не біля Поштової в Широкому Гирлі, а у цій сточній лайноканаві. Справжня Почайна текла прямо через Поділ і впадала у Дніпро в районі Поштової площі. Почайна ніколи перпендикулярно не повертала і не могла повертати в колектор, викопаний у 60-х, і не впадала в Дніпро в районі Волковиці. Русло Почайни було штучно перекопано під час розбудови залізничної дороги. Справжні експерти по історичній спадщині, археологи, розповідають, що люба історична ахінея Моріної відразу підтримувалася проплаченими виданнями та піднімалась як спільний резонанс. По суті, я не здивований, бо Росія ніколи не жаліла коштів на підтримку своїх хворих вигадок та бажань, пов'язаних зі зміною історії під себе. А окрім того, за час розкрути фейкопочайне імені Моріної у Київраді теж з'явилися лобісти. Близька людина Моріної, депутат Київради Багатов, вирішив освоїти столичний бюджет на реконструкції фейкопочайни і заклав на це 180 мільйонів. І це при тому, що в річку Вонючку, названу Почайною, вже типу вкладено 37 мільйонів гривень. На розчищення русла столичний бюджет дав 37,7 мільйона гривень і 6 мільйонів гривень на реконструкцію ось цього шлюзу. Хоча навіть і вже за освоєні кошти та стічна канава виглядає, як і увесь Руський мір, як помийка, все кинуто та недороблено.
І ось ми бачимо, що за гроші киян псевдоісторики, активісти, бізнесмени хотіли не тільки змінити історію Києва, та ще й непогано підзаробити. Після виходу моїх перших розслідувань по річці Почайна мені повідомили гарну новину, що у КМДА розпочалися розслідування, а фінансування історичної афери призупинено до повного розбору. Більш того, коли ми доб'ємося історичної справедливості та повернемо Почайну на своє історичне місце, я буду звертатися до правоохоронних органів щодо шахрайських дій активістів, які призвели до марнокрадства бюджету Києва в особливо великих розмірах. Анабела Моріна добре знала, що даний лайносток не є історичною Почайною, але змовчала про це та ще й погрожувала розправою свідку подій 60-х років, який саме і копав цей колектор зі своїми товаришами по службі. Парк Почайна треба створювати на реальному священному березі Почайни, біля парку моряків, на місці, де Путін багато років планувався музей «Перемога» на честь свого тата-моряка. Багато фахівців по спадщині доводять в своїх роботах, що Почайна жива, і русло її ніякі тявкаючи проплачені активісти-аферисти змінити не зможуть. Вона протікала оболонню. Потім воно огинало Поділ і з'єднувалося з Дніпром десь в районі Поштової площі або навіть трошки нижче. Як вважається, десь там в районі пам'ятника Магдебурзькому праву, він же пам'ятник Хрещення Русі. А що стосується того, що от Почайна під землею у колекторах, оце от... Ні. З таким самим успіхом ми можемо в будь-якій точці оболоні вирити калюжу, вирити яму, вона заповниться водою, ми скажемо, що це теж Почайна. Почайна, вона поступово зміщувалась. От чому тут відкрили рештки русла, так би мовити? Тому що поступово за період середньовічний, вже в новітній час річка мігрувала і змістилася вже паралельно до Дніпра. Це вже фіксують плани, от починаючи з 17-18 століття, описи. І це ж зафіксовано в результаті археологічних досліджень взагалі на території Подолу. Для цього досить просто подивитись карти, які збереглися, та навіть з квадрокоптера видно, як всі озера оболоні лягають в одну лінію на Поштову. В ранніх мапах і навіть на Google мапах були відмітки цієї гавані, як гирло річки Почайна. Але потім гавань хтось активно редагував і напис перетворився в Дніпро чи Київську гавань. Друзі, хочу запросити усіх небайдужих підтримати ініціативу та відмітити для Google гідів цю гавань, як гирло річки Почайни, щоб на всі віки жоден ворог не захотів змінювати нашу історичну спадщину. Як це зробити на Google мапах, я напишу в описі до цього відео. Повернемо киянам наші святі історичні місця – заснування Києва та хрещення киян. На сьогодні все. В наступних розслідуваннях я більш детально покажу всі археологічні дані, залучу документи та свідків людей, які копали цю фейкопочайну. Розповім, як таким через російський благодійний фонд захоплюється справжнє історичне місце – знаходження Почайни на Рибальському острові під створенням музею Путіна, та розкрию усі законспіровані консерви, які досі лобіюють інтереси головного терористу світі у столиці України. Далі буде. Всім пока!